Злодій у вікні у Львові крадій застряг у невеличкому вентиляційному віконці, коли намагався втекти від поліції. Разом із поплічником вони залізли в підвал, де мешканці складали свій крам. Там чоловіки намагалися вкрасти дроти та будівельні інструменти, грабували так гучно, що наполохали жителів. Я тільки дивуюсь, як вони стіну ламали, щоб туди залізти. Люди негайно викликали поліцію. Правоохоронці застали одного з грабіжників у досить незвичній позі. Голова назовні, а ноги у підвалі. О, привіт! Як ви тебе вже в підвалах знаходили? Не ночував, так? Та не ночував ти там. Що, давай витягнемо. Та хай старчись. Давайте до вас вийду. Вийти до вас. А ти зможеш вийти? Та попробую. Та ні, старчі там. Аби злодюжка не виліз із вентиляції до приїзду поліції, люди для надійності ще й скрутили його шлангом. Коли ми вийшли вже на вулицю, хотіли його витягнути, ми бачили, що в нього на руках є шланг. Як нам потім пояснили мешканці будинку, що вони зв'язали дану особу, щоб він вже просто подальшому не зміг тікнути від нас. Мешканці, можна сказати, і допомогли. Іншого грабіжника правоохоронці заскочили в підвалі з награбованим крамом. Обох доправили до райвідділку. Друзі вже раніше мали складнощі із законом. Одного засуджували за крадіжку, іншого – за торгівлю наркотиками. Тепер обидва, ймовірно, знову на 3 роки вирушать за ґрати.